Виконуючий обов'язки начальника університету генерал-майор Олімпій. Бажаю здоров'я! Призначити генерал-майора Олімпієва Андрія Миколайовича начальником Харківського університету повітряних сил. Величезне звання, які стоять перед повітряними силами наступний рік, з ними може справитись тільки людина в університеті, яка має практичний досвід, людина, яка спроможна виконувати ці завдання. Я хотів би ще раз привітати генерала Олімпієва з призначенням, і я переконаний в тому, що славетний навчальний заклад університет повітряних сил буде достойно виконувати завдання по підготовці офіцерів для повітряних сил. І задача, яка стоять перед ними, перед вами, верніше, ви справитесь на оцінку відмінно. Завдання льотної підготовки практично 8 місяців в рік. По-перше, на легкомоторних літальних апаратах. А кількість годин дозволяє повністю тренуватися? Так, 5 років включається? Так, інженера 5 років.